Якщо ти читаєш акт перевірки і вважаєш, що податкова там деяким чином невірно записала, зробила в тому числі помилки, ти вже вирішуєш, чи треба тебе зараз це враховувати, писати заперечення, або це ти використаєш уже далі, коли податкова прийме рішення по твоєму акту перевірки, і відповідно вона буде приймати рішення на той базі, яку вона вписала в акт перевірки, тому ти зважуєш деякі речі, як буде в подальшому буде приймати рішення щодо судового оскарження, якщо ти вже йдеш до судового. Можливо, саме таке формулювання для тебе більш вигідне. Але коли ти вважаєш, що це формулювання для тебе невигідне, тоді варто подавати заперечення, враховуючи той ж самий судовий орган, приймає з точки зору того, на підставі яких документів, на яких аргументації податково приймала податкове повідомлення рішення. Тому саме заперечення – це той фактаж, який ти повинен скористатися, щоб додати того, що немає в акті перевірки.